Дніпряни чекають на тепло, а точніше – на опалювальний сезон. Кажуть, з першими морозами у квартирах буде некомфортно. Вчора якась вода булькала, тобто є вже підтвердження того, що щось там перевіряється. Тому я не хвилююсь. Взагалі чекаємо, але треба самому бути наготові. Все, теплий одяг. Наразі в мене постійно вимкнений кондиціонер вдома, тому так, звичайно, чекаю. У нас взагалі холодно, на северній стороні. Чекаємо ли ми отоплення? Так, всі хочуть тепла. В обласній військовій адміністрації заспокоюють. Дніпропетровщина готова до опалювального сезону на 100%. Першими підключать медичні та освітні заклади. Згодом буде тепло і у квартирах. Включились в опалювальний сезон вже 7 закладів охорони здоров'я, 10 дошкільних закладів та 6 закладів освіти. Все інше ще буде безпосередньо на розсуд органів місцевого самоврядування, все буде залежати переважної більшості від середньої температури, яка є. Впевнений в тому, що до початку листопада він буде повноцінний вже. Область готується і до можливих блекаутів. Енергетики вже відремонтували 172 енергооб'єкти та майже 1580 кілометрів ліній електропередач, кажуть у ДТЕК. Також створили додатковий резервний запас по матеріалам для того, щоб ми мали можливість відновлювати швидко, не чекає там поставки якихось запчастин. Сформували практично 150 бригад на сьогодні, які працюють цілодобово. Забезпечені вони транспортом, паливом. Також пропрацювали графік відключень. Утім, дніпряни відключень не бояться, діляться, як пережити блекаут. В минулому році вже було відключення, нічого страшного, пережили. Я думаю, в цьому році теж пережили. А у мене павербанк, фонарь, який заряджався, все як положено, свічки. А я живу одна, у мене маленьких дітей нема, тому мене не лікає, ми вже ко всьому привикли. Все, що залишилось з минулої зими, будемо використовувати цього року. Закупляємо павербанк. У регіоні працюватимуть і пункти незламності. Їх облаштували ДСНС, Нацполіція, відповідальний бізнес, райони та громади. Спільно створили 1300 місць, де світло і тепло буде за будь-яких умов. Альбіна Гриненко, Олег Радіонов, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».